Оля Ботвінова! В історії залі аншлаг. Кілька сотень слухачів прийшли на майстер-клас «Мегацілі» на 2024 рік від тренерки Ольги Ботвінової. Ми будемо сьогодні з вами багато мріяти, планувати свій наступний рік. Ольга Ботвінова – психологиня. На її тренінги приїжджають люди чи не з усього світу. Я придбала квитки і прилетіла. Я вірю в якісь знаки. Спеціально на цей майстер-клас аж з Балі прилетіла Юлія Філіпенко. Нині успішна криптомільйонерка. А півтора роки тому переселенка, яка ледь виїхала з окупованого Херсону, говорить, тренінг Ольги Ботвінової круто змінив її життя. Знаю Оліну особисту історію, я десь нею надихаюся. Я дивлюся, як Оля проводить свої заходи і, можливо, щось в неї переймаю і чомусь вчусь. Дійсно, це від страху, вони не підтримують і кажуть, Кать, ну ти що? А Катерина приїхала з Кам'янського. Вона нутриціолог. Не так давно змінила професію через хворобу. Нині опановує нову справу і хоче допомагати іншим людям, які так само, як і вона, крокують до одужання. А життєва історія Ольги Ботвінової дуже в цьому надихає, додає Катерина. Знаю її історію, бачу її досягнення, це вже дуже мотивує. Вона як незламна, і це прям хочеться, як і вся Україна наша незламна, ми повинні бути вище. Для усіх присутніх Ольга Ботвінова – стимул для життя та міцний мотиватор. На її долю випало немало випробувань. У 2014-му рятувалася від обстрілів у Донецьку, пережила окупацію у Херсоні і вважала, що найстрашніше в її житті уже скінчилося. Ольга Ботвінова – одна із тих, хто дивом вижив під час влучання ворожої ракети у будинок на Перемозі. Той день, каже психологиня, повністю змінив її життя. Дуже важке для мене було у той час самі знайти ту мотивацію, як я можу давати її людям, якщо я її втратила взагалі. Одне питання мене надихало та давало мені сили. А коли, якщо не зараз? Саме тому після виписки з лікарні Ольга пішла на зустріч своєму остраху і відвідала місце зруйнованого будинку. А потім почала проводити майстер-класи, допомагати людям. І саме у Дніпрі встановила національний рекорд України. Сьогодні такий час складний для країни, складний для кожної родини, складний для кожного з нас. Міжнародна спікерка і тренерка Ольга Ботвінова зібрала найбільшу кількість слухачів і слухачок мотиваційного тренінгу. Ми маємо 343 учасника тренінгу. Це визначна подія, вважають столичні експерти. Рекорд вперше вносять до національного реєстру у номінації «Наймасовіший мотиваційний семінар». Ми бачимо стільки молодих, енергійних, таких, знаєте, цілеспрямованих учасників і учасниці рекорду. Ми можемо уявити, що скільки цілей завдяки цьому результату все-таки буде досягнуто. Такі заходи, додає Лана Вєтрова, це впевненість, що Україна вистоїть у війні, бо після нашої перемоги саме ці вмотивовані люди і відбудують країну. Тетяна Заєць та Денис Єлисаванко. Новини 11 каналу.